Внаслідок теракту в торгівельному центрі АМСТОР, який влаштувала РФ, постраждала велика кількість людей. Серед них є і загиблі їх родини. Несуть невимовну втрату, адже ракета расистів забрала життя чиїхось дітей. Жінок та чоловіків, аби хоч якось допомогти, керівництво міста виділило кошти родинам загиблих людей. Міський голова Віталій Малецький та депутати міської ради прийняли рішення збільшити виплати від усієї Кременчуцької громади у два рази: з 50 тисяч до 100 тисяч гривень кожній сім'ї загиблого у цій страшній трагедії. Про це у своєму Фейсбуці повідомив міський голова Кременчука Віталій Малецький. Очільник Кременчука також зазначив, що місто виділило кошти на оплату поховань усіх загиблих. З питань організації поховань. Та утримання матеріальної допомоги звертатися за телефоном гарячої лінії. Поховання загиблих у торгівельному центрі Амстор відбуватимуться у окремому секторі алеї Слави Свіштовського кладовища. Дар'я Кимець, Кременчуцькі новини.